Проект «Полтавська область для внутрішньопереміщених осіб» стартував у червні минулого року. Загальний бюджет нашої заявки складав 1 154 000 євро. І цей загальна вартість складається із співфінансування. Європейський Союз дає трошки більше 1 000 000 євро, а фонд загальнообов'язкового державного страхування, який нам дає співфінансування по громадським роботам, 114 400. На сьогоднішній день використано вже 245 000 євро. Гроші, зокрема, вкладали у поліпшення умов проживання внутрішньопереміщених осіб. Зараз тривають ремонтні роботи у готелі «Жовтень», що в Гадячі. Приступили зараз до виконання ремонтних робіт по покрівлі, повністю придбали весь пиломатеріал, замовили і частково проплатили металочерепицю. Роботи ведуться нормальною спеціалізованою організацією. В рамках європейського гранту в області людям, які вимушено залишили свої домівки на сході, також допомагали із працевлаштуванням. Кількість безробітних, які перебувають на обліку у службі зайнятості, зменшилась. Але за цей період, з вересня грант стартував уже як робочий механізм, по даний час 536 внутрішньопереміщених осіб залучено до громадських робіт. Зараз на обліку перебуває 320 внутрішньопереміщених осіб, з них частина вже півроку відпрацювала і не має права, 200 осіб, які ми ще будемо залучати до громадських робіт. Нагадаємо, на сьогоднішній день на Полтавщині мешкає понад 30 000 внутрішньопереміщених осіб.